Усім, хто до нас приєднався, кажемо доброго ранку. Як і обіцяли, продовжуємо говорити про здоров'я. І зараз будемо говорити про дихальні практики. Більше про це розкаже наша гостя Ольга Христенко, тренерка з дихальної практики. Також учениця школи здоров'я. Ми вас вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку всім. Я дуже дякую нашому телебаченню, яке пригласило. І вітаю всіх з наступленням на землю весни. Весна – це пробуждення. Все в природі пробуждається. Починаються нові енергії йти на землю, вже весняні, які стимулюють рост. Рост росте в природі все. Точно так все росте в людині. Тому я всіх приглашаю. Приходьте в природу, любіть її. Нема для людини більшого щастя, чим жити по закону природи, жити в согласі з природою. Природа лічить все. Тільки треба любити її, виходити в природу і щось робити. Щоб природа полічила, треба щось для цього робити, кожній людині. Дозвольте, і ми вас теж привітаємо з весною, так сказати, з цим періодом. Ось і наш, бачите, вазончик розсвів вже так. Давайте про дихання, якщо можна, є кілька, кажуть, основних типів. Скажіть, будь ласка, які використовуються в різних дихальних практиках? Я займаюся глибоким диханням. Глибоке дихання дає можливість людині наповнитися кислородом. В диханні обов'язково має участвувати живот. Якщо ви дихаєте поверхностно, наповняється диханням тільки легені. А ще треба, щоб диханням наповнявся весь твій внутрішній світ. Тобто всі клітки, всі наші органи отримали ту живительну силу, яка є в воздухі. Воздух – це Господь наділив таким великим даром, як воздух. У ньому є всі мікроелементи, всі мінерали, все, що треба, щоб людина була здоровою. Тільки треба навчитися правильно дихати. В основному ми кудись спішимо, ми переживаємо, ми займаємося чимось другим, але тільки не собою, і у нас немає того, що ми внутрі себе, і ми в диханні. Тому що дихати треба осознанно. Осознанно – це де ви, де ваша мисль. Там і дихання, туди попадають мікроелементи, туди попадають всі живительні сили природи, живительні сили воздуха. Тому, якою б ви болезнью не боліли, ви повинні завжди знати, що нема незлічимих болезней, все лічиться глибоким диханням. Глибоке дихання дозволяє більше взяти воздуха і навчитися затримувати його. Тому йдете по дорозі, знаєте ж, вам треба не думати, що у вас буде на роботі, що у вас там вийде чи ні, а йти під дихання, шаги підстраюєте. Скільки ви шагів робите на вдохі, немножко задержки, скільки на видохі. Глибоке дихання наповнює і оздоровляє нашу нервову систему. Воно гармонізує, успокоює, дає людину мир. Тот мир і гармонію, з яким він може жити щасливо. Тому дихайте завжди глибоко. Учитесь вдихати і видихати животом. Є упражнення по наповненню і оздоровленню нашої нервної системи, серця, ума. Це дихати однією ноздрою і другою. Ці дихання робляться утром, в обід і вечором. Не можете в обід, робите хоча б утром і вечором. Якщо ви встаєте утром, одним пальцем закриваєте праву ноздрю і медленно вдихаєте лівою стороною. Вдихаєте, наповнюєте, щоб проходив воздух через легкі і аж до живота, щоб весь внутрішній світ наповнився. Наприклад, можна взяти 8, на счет 8, 1, 2, 3, 4, вдохнули, закрили ноздрю, до 10 задержали, просчитали, открыли,
и выдохнули. Снова, теперь вдыхаете этой ноздрю правой. Правая ноздрь, она в основном лечит, правая сторона, это сторона духа, она наполняет ум, разум наш, голову. И у кого проблемы с головой, начинайте с правой стороны дышать. Вы будете оздоравливать мысли, нашу голову и все их центры тут находящие. Если у вас проблемы с сердцем, начинайте вдыхать с левой стороны. Утром желательно вдыхать с левой стороны, вечером вдыхать с правой стороны на ночь. Подышите всім. Сім раз. Так, ми розуміємо, що от кожна така вправа, кожен метод, він спрямований на якийсь певний орган і допомагає. А от на сайті «Здоров'я 24» ми знайшли інформацію, що завдяки таким дихальним практикам навіть можна схуднути. Чи у вашій практиці таке бувало? Спостерігали таке? В нашій практиці бувало, тому що ми разносторонньо живемо в живій природі. Ми не тільки займаємося диханням, але ще й водою. А раз мы обливаемся, ходим в Дніпро, вода очень тоже сильное очистительное средство, оно помогает гармонизировать, оно вырабатывает чистотой, наполняет тело, оно дает другую силу. И поэтому комплексное дыхание, вода, восходы солнца. На восходах солнца это такая энергетика, это просыпается утром, начало дня, просыпается солнце, первые лучи, они лечат все. Нема такого, чтобы не вылечилось в природе. Если вы идете на восход солнца, вот 22 числа марта начинается равноденственное, начинается активная сила солнца. И вы там дышите, вот эти все упражнения, вы вместе с дыхательной системой, вы еще вдыхаете солнечные лучи, ту энергию жизни, новой жизни, которую на Землю дает Солнце. И поэтому комплексное такое, как говорится, внимание. И самое главное, не забывайте за мысль. Если вы пришли в природу и все время думаете, что осталось там дома за детей, за семью, за работу, что что-то не сделать, забыла, так знайте, что там, где мысли, туда идет ваше дыхание. Вы вроде бы вдыхаете в себя, но вас нету в середине. Вы не направляете за вашим дыханием, за вашей мыслью, куда опускается мысль ваша, туда идет все то, что направлено живой природой. Вот та живая сила живой природы, она вас наполнит. Поэтому вы будете всегда в гармонии. Если у вас внутренняя гармония, так она сказывается и на физическую гармонию. И вы будете соответствовать всему. Чтобы сказать так резко, что вы пришли 10 раз, подышали в природе, похудели, я вам такого не скажу. Цим треба жити. І займатися, я так розумію, постійно. А от чи потрібно якось готуватися наперед? Можливо, провітрити приміщення, в якому ми будемо? Приміщення провітрювати завжди треба, тому що вітер, воздух – це все наша сила, це наше здоров'я, це наша розумність. Это наша любовь, это все создает дом. Там, где застой, там нема ничего, там все мертвое. А только движение в природе вы идете, в воде дышите, мысли проводите. Все это называется движение. И поэтому движение создает здоровье и жизнь. Преподобный Пресвятейший Отец Серафим всегда говорил, у него была любимая фраза, «О чем думаешь, мил человек, чем живешь в жизни, то и имеешь». То есть, если мысль надо всегда, это такая тоже великая сила. Надо быть там, где ты. Не прыгать наперед, оно все придет. И не быть сзади в том, что уже прошло. Это наши следствия. Если вы идете и видите кругом природу и вдыхаете, вы наполняете голову глубоким дыханием, задерживаете сердце, живот, ноги. Так вы то имеете. Вы действительно, вы же сами регулируете туда, куда вам надо. Пані Олю, ви зараз говорите, я задумався над своїм диханням. Хоча це безумовний рефлекс, який я би так дихав, але ви тут говорите, я починаю навіть контролювати і вирішувати, коли мені вдихнути і коли видихнути. Саме головне – вчитися медленно дихати. Тільки глибоке дихання лічить все. Нету неизлечимых болезней. Глубокое дыхание лечит все. И самое главное, научиться задерживать, чтобы быть терпимым в жизни, чтобы уметь решать
проблеме, иметь силу духа, надо уметь задерживать, оно лечится и вырабатывается только глубоким дыханием. Глубокое дыхание с задержкой. То есть вы на 8 вдохнули, на 16 задержали. Задержали, то есть, чтобы вот этот кислород, прана, воздуха, все клетки ваши наполнило. И медленно, медленно выдыхаете, снова вдыхаете. Можно поочередно левая, правая сторона. Можно глубоко просто дышать. Можно дышать, например, взять добродетели. Сила, жизнь, здоровье, любовь. И вдыхаете. Сила, мысленно вдыхаете глубоко, медленно, медленно. Сила, жизнь, здоровье, любовь. Наполняйтесь. Задержали, выдох. Сила, жизнь, здоровье, любовь пожелали всем людям на земле. Снова. Эти тоже все упражнения делаются 7-8 до 10 раз на одну ноздрю, на другую. Глубокое дыхание просто двумя ноздрями. Можно дышать с молитвой. Взяли молитву «Отче наш», все ее знают. И дышите. То есть сила молитвы здесь соединяется с дыханием. Есть упражнения, если у вас проблемы с кишечником, желудком, рожица, левая сторона на живот, правая рука ложится на левую, и дышите, глубоко дышите, но вы же внутри, вы слышите, как диафрагма, животом подтягиваете живот, и на выдохе животом выдыхаете. Поэтому главное заниматься. Дякую. І все время бути внутрі себе. Дякуємо вам за поради, за розповідь про дихальні практики. Сподіваємося, вам це стане в пригоді. Так, можливо, візьмете трішки більше корисного і зрозумієте, як правильно дихати і для чого це потрібно, чим це допомагає.